Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події четверга дивіться просто зараз. Самі собі господарі. У Дніпрі понад 1000 будинків перейдуть на індивідуальне опалення. Перехідний період – 1-2 роки. Літо – сприятливий час для гострих кишкових інфекцій. Відкритий зібрав поради експертів, як вберегтися від харчових отруєнь у спеку. Двір на заздрість. Активні дніпряни продовжують перетворювати свої будинки і двори на сучасні та комфортні. Все завдяки програмі «Бюджет участі». Плюс 8. Автопарк комунального підприємства Кам'янського поповнився новими автобусами. Зі звичайного спортзалу на сучасний спорткомплекс. На проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі реконструюють будівлю двох дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву. І про це та інше більш детально. Самі собі господарі. У Дніпрі понад 1000 будинків перейдуть на індивідуальне опалення. Таке рішення ухвалили на останній сесії міськради. Посадовці кажуть, котельні, що опалюють ці будинки, морально та фізично зношені, та ще й дніпряни не сплачують за послуги. Тому щорічно міська влада змушена гасити борги теплопостачального підприємства за спожитий газ. Сума заборгованості вже перевищила 1 мільярд. У міськраді ж сподіваються, перехід на індивідуальне опалення зменшить дотації з бюджету, а от заощаджені кошти спрямують на енергоефективні заходи. Які будинки у списку та скільки триватиме перехідний період, розкаже наша Лада Донець. Пані Поліна разом з сином Володимиром живе у двоповерхівці на Гагаріна 111. Взимку, каже жінка, вся її пенсія йде на оплату платіжок за опалення трикімнатної квартири. Шкілі 817. Так, перемістильне індивідуальне отоплення. А от 4,5. Цей будинок іще понад 1000 одно-, 2- і 3-поверхових будівель у Дніпрі незабаром переведуть на індивідуальне опалення. Це дозволить споживачам самим обирати температурний режим і заощаджувати на комунальних платежах в зимовий період. Бо зараз за тепло мешканці цих будинків сплачують у рази більше, аніж городяни у багатоповерхівках. Многоэтажные дома платять порядка там 30-37 гривень в зависимості від дома. А одна-двохтрьохетажні дома платять порядка 100-110 гривень за 1 квадратний метр. На індивідуальне опалення переведуть і 52 будинки, які опалюють внутрішньобудинкові котельні. Вони досягли граничного строку експлуатації, потребують капітального ремонту. Але їх перебудова потребує великих затрат. Натомість комунальники і так мають борги. Споживачі не розраховуються за послугу, а вони, в свою чергу, завинили Нафтогазу. Морально вони устаревші котельні, сіті теж морально, фізично устаревші і зношені. Це несет за собой теплопотери, наращивается большая задолженность. Город будет вынужден платить дотации. Порядка 1 мільярд задолженности населения за поставляемое тепло. У міськраді зазначають, усі мешканці отримують дозвільні документи та проєкт на індивідуальне опалення. Тим, хто не має боргів за тепло, дадуть ще й компенсацію з міського бюджету. Боржники ж робитимуться власним коштом, але в них ще є час. Дедлайн погашення заборгованості – 15 листопада. Розраховує на підтримку міста і пані Наталя. Ну, у нас довги будуть до ноября. Ми так розподіляємо, щоб з цього вискочити, щоб в следующому отопительному сезону. Втілити задумане міська влада планує за 1-2 роки. Вже зараз мешканці можуть звертатись до департаменту житлового господарства. Там створили спеціальний відділ, де кожному розкажуть, як правильно перейти на автономне опалення. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Літо, спека, отруєння. Щороку влітку ситуація із захворюваністю на гострі кишкові інфекції погіршується, кажуть медики. З початку року в Україні зареєстрували 36 спалахів інфекційних захворювань, постраждали майже 4,5 сотні людей. Причина – зіпсовані продукти, всередині яких розмножуються небезпечні бактерії. Яких правил слід дотримуватися, аби берегтися від харчових отруєнь, дізнавалися журналісти «Відкритого». До супермаркету дніпрянин Ярослав ходить щодня. Говорить, хоче у спеку убезпечити себе та родину від харчових отруєнь. Обираючи продукти, завжди звертає увагу на умови зберігання, термін придатності та зовнішній вигляд товару. У мене є маленький дитина, і ми з жінкою слідимо за якістю продуктів, які ми купуємо. Дуже часто бачу, як продають м'ясну продукцію з машин. Тобто вони приїжджають, відкривають багажник, якийсь грязний столик.
какая-то грязная непонятная клеенка. Они это все выкладывают туда, соответственно, это антисанитария. А очень часто вижу, как летают вокруг мухи. Фахівці кажуть, найбільшу загрозу здоров'ю людини несуть м'ясо, риба, яйця, кондитерські вироби з кремом та молочні продукти. При неправильному зберіганні в них розмножуються кишкова паличка, стафілокок та сальмонела, які, потрапляючи в організм, виділяють токсини і спричиняють отруєння. При виборі кисломолочних продуктів я завжди звертаю увагу на дату изготовления. И поэтому стараюсь брать подальше, потому что там посвежее. Аби уникнути харчового отруєння влітку, фахівці радять дотримуватись правил особистої гігієни. Мити овочі та фрукти, стежити за терміном придатності м'ясних і молочних продуктів, не купувати продукти в місцях стихійної торгівлі і на пляжах. Якщо це є холодильне обладнання, то холодильне обладнання повинно мати температуру не більше, ніж плюс 6 градусів. Тобто приблизно від плюс 4 до плюс 6, от звичайна продукція, ту, яку не треба заморожувати, та, яка не потребує заморожування, вона повинна зберігатися в таких температурних умовах. Навіть при температурі плюс 10 градусів вже йде розмноження хвороботворних мікроорганізмів. Лікарі, в свою чергу, зазначають, якщо інфекція потрапить до організму, він одразу відреагує. Нудота, біль в животі, діарея та підвищення температури – головні ознаки інтоксикації. Самостоятельно ми можемо для себе допомогти. Це, во-первых, это общий покой, постельный, возможно, режим. И мы максимально должны себе помочь тем, что мы будем стараться пить как можно больше жидкости. Это обычная вода, не газированная, можно пить какие-то сорбенты. Експерти кажуть, захистити свої права та компенсувати шкоду здоров'ю споживачі можуть, але лише за наявності чеку. Для цього треба зателефонувати на гарячу лінію або прийти безпосередньо до офісу управління Держпродспоживслужби області. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Не меншу загрозу влітку таять і баштанні культури, зокрема кавуди. На щастя, у 2021-му на Дніпропетровщині поки не зафіксовано жодного випадку отруєння смугастими ягодами. Про це повідомила головна спеціалістка відділу безпеки харчових продуктів обласного управління Держпродспоживслужби Олена Лукацька. Вона зазначила, наразі на прилавках ринків та крамниць регіону ранні баштанні. Сезон розпочнеться в середині серпня і триватиме до кінця вересня. Фахівчиня не рекомендує купувати агрокультури при дорозі та на стихійних ринках. Саме туди, за її словами, можуть потрапляти нітратні партії. Тож, аби убезпечитися, бажано брати кавуни на продовольчих ринках та в супермаркетах. Там контролюють вміст нітратів та пестицидів. Крім того, баштанні доцільніше купувати в розпал сезону, тоді вони дозрілі і ризик отруїтися мінімальний. В місті Дніпро працює 28 лабораторій ветсанекспертизи на агропродовольчих ринках. За результатами лабораторних досліджень вони контролюють нітратомірами вміст нітратів, і норма нітратів для кавунів – це 60 мг на кілограм, а для динь – це 90 мг на кілограм. Не треба вирізати кавуни до самої скоринки, тому що саме в самій скоринці можуть бути там нітрати. Не рекомендується давати дітям раннього віку ранні баштанні культури. На ловця і звір біжить. У Дніпрі розпочинається сезон полювання 2021. Розчехлити свої рушниці дніпровські мисливці зможуть вже 7 серпня. Цього дня стартує полювання на пернату дичину. А з 2 жовтня – на фазана і зайця. В листопаді ж – на кабана та косулю. У цей період полювання дозволене у середу, четвер, суботу та неділю. Щоб вийти на полювання, треба мати посвідчення, відстрільну картку та на певний вид дичини та дозвіл на носіння і зберігання зброї. Кожен любитель за один сезон може вполювати лише певну кількість птахів, зайців чи хижих звірів. Аби мисливці не порушували правил, за ними пильнують представники Українського товариства мисливців та рибалок. Проводять рейди та виявляють браконьєрів. До норм відстрілу відноситься в першу чергу качок. Кожен мисливець може відстріляти 5 штук, лисок 6 штук, голубів 10 штук, гусок диких 3 штуки, фазана 3, перепела 15 штук на кожного мисливця дозволяється по нормам. Заєць-русак
іде на одного мисливця один до відстрілу. Мисливці – це найбільш такі екоактивісти, бо вони фактично слідкують за тим, щоб кількість диких тварин не тільки не зменшувалась, а збільшувалась. І тому проводиться системна робота по боротьбі з браконьєрами, проводиться системна робота по випуску фазанів, диких кабанів, косуль, куріпок. Локдауну не буде, але карантин в Україні подовжать. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. Все через Дельту, бо цей штам вже шириться країною. На сьогодні маємо вже 147 офіційно підтверджених випадків зараження. Формується і епіцентр цього штаму коронавірусу. Зокрема, в Чернівецькій області виявили 34 інфікованих, а в Тернопільській – цілих 52. За словами Кузіна, штам Дельта поширюється вдвічі швидше, ніж штам Альфа, який спочатку циркулював в Україні. Також є попередні дані, що у нього більш важкий перебіг і після зараження майже втричі зростає необхідність ушпиталення. Штаму Дельта властивий високий ризик повторного зараження, а одна і дві дози вакцини захищають від нього не так ефективно, як від штаму Альфа. Проте вакцини ефективно захищають від симптоматичної течії. Через Дельту Україна посилює обмеження на в'їзд. Щоб не допустити поширення недуги в нашій державі, відсьогодні в Україні повертають ПЛР-тестування для невакцинованих при в'їзді з-за кордону. Особливому контролю підлягатимуть імунізовані іноземці або українці, які прибули з Російської Федерації та Індії. Якщо вони провели останні 7 днів до перетину кордону в цих країнах, вони підлягатимуть обов'язковій самоізоляції протягом 14 днів без можливості дострокового її припинення. Для перетину кордону українцям з інших країн достатньо мати хоча б одне щеплення, а іноземцям – страховий поліс та негативний тест або довідку про повну вакцинацію. Кожен день ми працюємо, аби якомога краще підготувати нашу медичну систему. Паралельно з цим треба мінімізувати можливість розповсюдження вірусу від людей, які приїжджають із-за кордону. Тому вносимо зміни в карантинну постанову 1236, зокрема в частині перетину державного кордону. Ймовірність є, але все залежатиме від ситуації. Незважаючи на продовження карантину, поки в Україні немає причин переводити школярів на дистанційне навчання. За словами міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, є дві причини, через які школи знову працюватимуть онлайн. Це ріст респіраторних захворювань та поширення в країні штаму Дельта. Очільник Міносвіти також наголосив, якщо в Україні вакцинують 80% співробітників навчальних закладів, школи функціонуватимуть у звичайному режимі, попри введення жовтої, помаранчевої і червоної карантинних зон. Для українців відкрилася і Швейцарія. Щоб в'їхати до країни, повідомляє українське МЗС, нашим громадянам необхідно надати декілька документів на вибір. Сертифікат про вакцинацію або негативний ПЛР-тест, зроблений за 72 години, тест на антиген, зроблений за 2 дні до в'їзду, чи сертифікат про одужання. У разі в'їзду з регіонів, де поширені різні штами вірусів, люди, які не мають підтвердження про одужання, мають відбути 10-денний карантин. Перелік визнаних вакцин та докладів. Дні умови в'їзду до Швейцарії можна переглянути на сайті МЗС України. План є. У Дніпрі вже визначилися зі святковою програмою до 30-ї річниці Незалежності. До заходів зможуть долучитися всі містяни, наприклад, зробити внесок у створення унікальної відеоінсталяції «Україна-Дніпро-30», кажуть у міськраді. У кожному районі міста поблизу палаців культури працюватимуть локації загальної міської акції «Я бажаю тобі, Україна». Це брендволе з мапою України, там можна буде залишити побажання українцям та державі. А 21 та 22 серпня на аеродромі Кам'янка проведуть фестиваль повітроплавання «Дніпро Open Sky». А от 24 серпня у сквері Прибережний, що на житловому масиві «Перемога», відбудеться фестиваль «Be Healthy – Здоровий ти, здорове місто». Створюємо дуже велику кількість унікальних фотозон. Ми створюємо візуальну програму, яка буде театралізована разом з колективами, художніми, різноманітними. В кожний виступ буде, він буде творчий, але він буде демонструвати, що ж таке наше здоров'я. В нашому заході, який ми назвали «Україна-Дніпро-30», ми хочемо зробити такий екскурс в історію. 24 серпня на центральній
центральній площі нашого міста, на площі Героїв Майдану, буде збудовано величезний екран. І головною подією на цьому екрані буде трансляція колажу з світлин, які нададуть містяни, світлин, які зроблені в нашому місті в період незалежності за оці 30 років. Прапор єдності у Дніпрі розгорнули найдовший молодіжний прапор України. Так місто долучилося до всеукраїнської акції «Єднаємо молодь». 30-метровий синьо-жовтий стяг мандрує містами України, де молодь залишає побажання для атовців. До Дніпра він дістався із Івано-Франківської області, а от куди синьо-жовтий рушить далі, дивіться в наступному сюжеті. Дякуємо за мирне небо, повертайте живими та Дніпро з вами. Такі слова юні дніпряни лишають на найдовшому синьо-жовтому молодіжному прапорі країни. Долучився до патріотичної акції студент другого курсу ДНУ Назар Карімов. Дуже багато є варіантів для побажання нашим військовим. Хоч до милу, хоч повернення додому, але більше всього бажання є одне – повна перемога нашої України. Синьо-жовтий прапор з побажаннями розгорнули на Січеславській набережній Дніпра. До загальнонаціональної акції долучилися лідери шкільного самоврядування, студенти і громадські активісти. Написала побажання на стязі і Єлизавета Ковтун. Усе, що пов'язано з українською єдністю, з Україною, це завжди отут болить. І сьогодні я вирішила доєднатися, щоб показати, що переживаю за Україну кожен день, і отакі акції, вони об'єднують більше людей. Акцію до Дня Незалежності започаткувала молодіжна рада Саджавки, що на Івано-Франківщині. Прапор підписаний вже 12 містами. Зокрема, синьо-жовтий побував уже на Волині, Закарпатті, Київщині і Вінниччині. Найважливіше, що ця акція пішла від об'єднаної територіальної громади, молодіжна рада якої налічує усього 15 осіб. І ці молоді активісти, вони виявили ініціативу, придбали цей прапор, запустили таку акцію. І для нас дуже важливо, що ми як велике місто, як Дніпро, в якому майже 300 тисяч молоді також приєдналися до флешмобу, підтримали їх. Передали привіт українським захисникам і журналісти відкритого. Далі прапор рушить до Хмельницького. Загалом побуває у 30 українських містах. А 24 серпня, у день 30-ї річниці Незалежності, його розгорнуть захисники у передмісті Донецька. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Двір на заздрість усім. Активні дніпряни продовжують перетворювати свої будинки і двори на сучасні та комфортні, ремонтують доріжки, встановлюють дитмайданчики, асфальтують дороги і тротуари. Все завдяки програмі «Бюджет участі». Дбають про своє житло та прибудинкову територію мешканці 12-го кварталу. 11 проєктів, які вони подали на конкурс, стали переможцями, 7 з них вже реалізували, решта у процесі. Як змінилося подвір'я, бачила і знімальна група «Відкритого». 11-річний Ілля щодня проводить по декілька годин на подвір'ї поблизу свого будинку. Найбільше полюбляє грати з друзями на сучасному майданчику та займатися спортом у воркаут-зоні. Хоча, розповідає хлопець, такі можливості в них з'явилися нещодавно. Раніше двір був занедбаним, а дитмайданчика не було взагалі. Раніше було плохо, не було де кататися на велосипедах, самокатах. Зараз все добре, зробили дорожки, посадили траву. Травку красиво, можна де побігати з друзями, покататися. Ольга Худа живе у будинку на Інженерні 9. Вона авторка 10 проєктів переможців. Каже, за 3 роки участі у конкурсі облаштувала у дворі декілька ігрових майданчиків, спортивну зону, впорядкували пішохідні доріжки, заасфальтували внутрішньоквартальну дорогу. Після першої нашої перемоги у нас вийшло дуже такий сплочений костяк жителів, які активно настроєні, які готові йти до перемоги, і послідовні ідеї вони вже народжували самі за себе.
потому что мы начали с одного края двора и плавно решили перейти до конца двора, чтобы все зоны были облагорожены. У міськраді кажуть, 11 проєктів жителів цього будинку на загальну суму 3 мільйони 400 тисяч гривень стали переможцями бюджету участі. За ці задуми проголосували понад 10 тисяч дніпрян. 7 проєктів переможців вже втілили у життя, решта – у процесі. Населення наше досить активно подають проєкти, які стосуються благоустрою і забезпечення безпеки на дорогах. В нас десь біля 20% поданих проєктів у місті, якраз проєкти, які стосуються благоустрою території міста, на загальну суму 24 мільйони гривень. Частина з них вже реалізована, частина цих проєктів реалізується цьогоріч. Загалом цьогоріч на реалізацію проєктів переможців за програмою бюджету участі з міського бюджету виділили 48 мільйонів гривень. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Плюс 8. Стільки нових автобусів вийшло на маршрути Кам'янського. Їх придбали за міською програмою розвитку транспорту. Презентували сучасний транспорт на Майдані Петра Калнишевського. Подробиці далі в сюжеті. Це нові автобуси марки «Ісузу». Подібний транспорт вже 2 роки успішно курсує Кам'янським. Кермувальники кажуть, в них дійсно комфортно як водіям, так і пасажирам. А на чому до цього їздили? На еталонах, на спринтерах. У порівнянні, що краще? Еті лучше. Кожен новачок міського автопарку має 52 пасажирських місця для сидіння. До того ж, вони маневрені і обладнані підйомником для візків. За ініціативою міського голови були придбані 8 сучасних автобусів. Тієї ж моделі, які у нас вже працюють 2 роки, вони добре себе зарекомендували на маршрутах. Зазначена модель автобусу оснащена двигунами японського виробництва, яка показала себе надійною та безпечною. Ну, на сьогоднішній день автобуси «Ісузу» найкраще іменно для міських маршрутів загального користування. Працюватимуть автобуси на 8-му та 24-му маршрутах. Вони обслуговуватимуть мікрорайон 55-й блочок та селище Романкове. Раніше там був приватний перевізник. Повністю вироблені із японських запчастин на Черкаському автозаводі. Одразу після презентації вони вийдуть на міські маршрути. До Дня міста ми передамо 4 нових шкільних автобуси, які будуть підвозити наших дітей від місць помешкання приватного сектору до шкіл, а також 3 трамвайні погони до нашого трамвайного управління. Загалом у Кам'янському комунальному автопарку на сьогодні працюють 28 нових автобусів. Анна Шостак, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Зі звичайного спортзалу на сучасний спорткомплекс на проспекті Богдана Хмельницького у Дніпрі триває реконструкція будівлі дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та спортшколи Олімпійського резерву з художньої гімнастики. Раніше там могли готуватися до змагань зо 2 сотні спортсменів, а от після модернізації баз кількість вихованців, які зможуть там тренуватися, збільшиться в 5 разів. У проєкті капремонт приміщення, зокрема, там зміцнять фундамент, встановлять сучасні системи опалення, каналізації та вентиляції. У новому спорткомплексі працюватимуть секції з сучасного п'ятиборства, тхеквондо, волейболу, художньої гімнастики, а також проводитимуться навчально-тренувальні збори. Передбачено перенесення теплової мережі і проєкт пройшов експертизу, на це є дозвільні документи. Нова будова буде більше, ніж стара, і тому ті дерева, які попадали під п'ятно будівництва, їх вирубали. А в кінці на території благоустрою висадять не дерева, а кущі, там самшиту і та інші. По проєкту заміна порядка 500 погонних метрів теплотраси, в свою чергу, це етап роботи займає буквально там 2 тижні. Ми зараз вже зайнялися ізготовленням цих металоконструкцій, під теплосеті заказали труби, там, ближайші там 2 тижні, це все вже буде на площадці, будемо працювати. Осучаснили до невпізнаваності. У Мар'янівці Новомосковського району за програмою «Велике будівництво» капітально відремонтували одну з основних доріг населеного пункту – вулицю Миру. Вона починається в центрі села і веде до околиці. Місцеві кажуть, востаннє дорогу ремонтували наприкінці минулого століття, тому покриття було розбите вщент. Підрядники повністю зрізали старий асфальт, уклали нове покриття, відсипали узбіччя та нанесли розмітку, а ще встановили дорожні знаки і світловідбивачі.
Дорога місцевого значення, яка проходить по вулиці Міра в селі Мар'янівці Новосковського району. І наразі вже підрядник на неї уклав новий шар асфальту, зрізавши старий, да, і встановив світловідбиваючі елементи, і дорога перетворюється просто на нову, і мешканці громади це бачать, вони відзначають якість дороги і розуміють, що так відбувається по всій державі. Лучше стало, чим було намного. Ой, та, ну, тут і машини їхати взагалі нереально було, можна сказати. На велосипеде это все ездили. Дорога очень классная. Я всегда здесь катаюсь с друзьями, с подружками. Тогда была очень плохая дорога. Много было камней, неудобно было ездить. На 13-й день Олімпійських ігор загальна скарбничка української збірної поповнилася ще одним сріблом. Медаль здобула каратистка Анжеліка Терлюга. У півфіналі українка за нічийним рахунком 4-4 тільки за рішенням суддів перемогла представницю Китаю. Натомість у фінальному поєдинку спортсменка поступилася Івет Горановій із Болгарії. Це третя срібна нагорода України. До Терлюги срібло здобули плавець Михайло Романчук і борець Парвіз Насібов. Гідно показали себе сьогодні і три українських легкоатлетки зі стрибків у висоту. Ярослава Магучих, Юлія Левченко і Ірина Геращенко взяли висоту 1 метр 95 сантиметрів і пройшли кваліфікаційний раунд змагань. При цьому спортсменка із Дніпра Ярослава Магучих підкорила цю висоту із першої спроби, а її подруги по команді – лише з третьої. Фінал жіночих стрибків у висоту відбудеться вже 7 серпня. На цьому в мене все. Бажаю вам гарного вечора. От більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. От якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Номер перед вами 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще, бережіть себе і все буде добре.